Never finish it yet. Сьогодні, 27 травня, поліцейськими Волинської області було здійснено 27 санкціонованих обшуків на території міста Коваля та Ковальського району. Було встановлено організовану злочинну групу, яка займалася розповсюдженням на території області наркотичних речовин. Під час обшуків було виявлено місце, яке використовувалось під зберігання наркотичних речовин, а також в цьому ж місці здійснилася розфасовка наркотиків на дози, і звідти відбувалося розповсюдження їх по території області. Зловмисники займалися розповсюдженням шляхом закладок, а також з рук в руки наркотиків, в тому числі закладки їх ними були організовані на території Княгинівської ОТГ. До того, як місцеві мешканці виявили цих осіб, які приходили по закладки на територію ОТГ, поліція вже проводила розробку збувачів. Суспільний резонанс дещо відтягнув затримання цих злочинців на деякий час на гарячому. От сьогодні відбувається реалізація таких матеріалів, зібраних в ході розслідування кримінального провадження. В ході проведення обшуків на території міста Коваля та Ковальського району у фігурантів злочинної діяльності працівниками поліції було вилучено психотропні речовини альфа-ПВП, амфетамін, наркотичні засоби, канабіс, а також було встановлено місце для вирощування наркотичного засобу канабіс, тобто рослини і конопи. Крім того, працівниками поліції було вилучено інші предмети та речі, які мають значення у кримінальному провадженні та можуть бути доказами зайняття незаконною діяльністю вказаними фігурантами. Один із затриманих наркозбувачів забезпечував діяльність одного з телеграм-каналів, який діє на території області, та він обґрунтовано підозрюється у розміщенні закладок наркотичних засобів на території села Княгининок.